мене було, за що в мене була велика гордість. Тому що ми перемогли. Тепло подали в школу, сьогодні в школі тепло, температура 20 градусів, деякі класи 19, навіть 22 градуси, є в школі тепло. Теплоносій пішов по школі, робітники працювали, випускали повітря, і мережі до цього були всі готові, тому проблем особливих і не було. Температура завжди відповідає санітарним нормам, навіть у таку глибоку сурову зиму, в школі тепло. Так що дякуємо всім. Діти дякують, батьки дякують, і нам всім приємно, що в школі сьогодні тепло. Ми сьогодні прийшли до школи, в школі тепло, ми дуже цьому раді. Дитина почуває себе дуже добре, комфортні умови перебування. Тут є, тут є.